Історичний характер фізичного знання, історичні етапи становлення фізики. Термін фізика введений давньогрецьким ученим Аристотелем. Твори Аристотеля можна назвати Великою енциклопедією стародавньої науки. Учення Аристотеля панувало майже 2000 років, але фізика Аристотеля зовсім не схожа на сучасні підручники з фізики. У ній ви не знайдете жодного опису досліду чи приладу, жодного малюнка чи креслення, жодної формули. У ній філософські міркування про предмет, про місце, про час, про рух взагалі. Багато міркувань Аристотеля виявилися хибними, але незважаючи на всі помилки, ми цінуємо його як глибокого мислителя, одного із засновників науки про природу. Не можна не назвати ще одного грецького мислителя і інженера Архімеда. Він увійшов в історію науки як автор закону гідростатики, названого його ім'ям, як винахідник Важеля. Про цього вченого збереглося чимало легенд. Другий етап розвитку фізики відкривають праці Галілео Галілея, великого італійського фізика і астронома, який уперше застосував експериментальний метод у науці. Існує думка, що великі відкриття формулювання нових законів це результат роботи учених людей поважного віку. Насправді, як свідчить історія науки, все інакше. Відкриття часто роблять зовсім молоді люди. Так, Галілео Галілей своє перше відкриття зробив у 19 років, а вже в 25 років став професором Пізанського університету. Він сформулював важливі закони руху, закони інерції, закони вільного падіння, принцип відносності та багато інших, виготовив перший маятниковий годинник зорову трубу, телескоп. Через рік після смерті Галілея народився Ісаак Ньютон. Видатний англійський фізик, астроном-математик. Його називають засновником класичної механіки або, як кажуть, механіки Ньютона. Він сформулював основні закони механічного руху, відкрив закон всесвітнього тяжіння, пояснив особливості руху місяця, розглянув теорію припливів і відпливів, зробив значний внесок у вивчення оптичних явищ. Розвиток основних напрямів класичної фізики припадає на 18-19 століття. Це дослідження будови речовини Михайло Ломоносов, Рудольф Клаузіус, дослідження властивостей газів та пари Дмитро Менделєєв, Людвіг Больцман, винахід теплових парових машин та двигунів Джеймс Уат, Саді Карно, вивчення електричних явищ Джозеф Джон Томсон, Шарль Кулон, Олександро Вольта, Андрій Марі Ампер, Георг Ом, Джеймс Прескот Джоуль. Особливий внесок у розвиток фізики зробили дослідники електромагнітного поля Майкл Фарадей, Джеймс Максвелл. Становлення сучасної фізики припадає на кінець 19-го та початок ХХ століття. Так Альберт Ейнштейн у 1905 році створив теорію відносності, яка докорінно змінила погляди на перебіг подій і фізичних явищ у просторі й часі. Як стверджував сам учений, він продовжив учення Галілея та Ньютона про рух і дав нове тлумачення уявлень про простір і час. Інший важливий напрям цього періоду характеризується великими відкриттями в будові атома та атомного ядра. Дослідження Ернеста, Резерфорда, Альберта Ейнштейна, Олександра Столєтова, Макса Планка, Нільса Бора та інших сприяли становленню квантової фізики. Це, звичайно, дуже короткий перелік тих, кого можна назвати творцями фізичної науки. Вивчаючи фізику, ми обов'язково будемо згадувати, кому завдячуємо тим чи іншим відкриттям, хто досліджував певне явище і встановив його закономірності. Внесок українських учених у розвиток науки Українська земля багата на талановитих учених. Вихідці з України працювали як на її теренах, так і за кордоном. Світовій науці добре відоме ім'я Івана Пулюя, який народився і закінчив гімназію на Тернопільщині. Згодом працював у Празі, був деканом першого в Європі електротехнічного факультету. Він уперше спостерігав ікспромені. Микола Дмитрович Пільчиков, засновник досліджень аномалій земного магнетизму. Провів фундаментальні дослідження електричних явищ в атмосфері та властивостей світла, створив велику кількість оригінальних приладів і пристроїв. Він вперше у світі поставив експерименти з радіокерування на відстані. На власні кошти збудував першу радіостанцію в Україні. Іван Васильович Обреїмов, засновник і перший директор Українського фізико-технічного інституту. Тепер національний науковий центр Харківський фізико-технічний інститут. Основні його роботи у галузі кристалофізики, оптики, органічних кристалів, оптотехніки розробив метод вирощування монокристалів із розплаву. Абрам Федорович Йофе. У 1911 році експериментальним шляхом визначив заряд електрона. Найбільша його заслуга створення школи фізиків, вихідці якої стали видатними вченими. Серед них є лауреати Нобелівської премії в галузі фізики та хімії. Євген Оскарович Патон заснував у Києві перший у світі інститут електрозварювання, який носить його ім'я. Цей науковий заклад і сьогодні є провідним у світі. Його син Борис Евгенович Патон, визначний учений у галузі матеріалознавства і електрозварювання, протягом багатьох років очолює Національну академію наук України. Кирило Дмитрович Синельников, один з основоположників сучасної ядерної прискорювальної техніки. У 1932 році разом з іншими фізиками здійснив першу в нашій країні штучну ядерну реакцію, яка привела до розщеплення ядер літію. Лев Давидович Ландау Переїхав на Україну, очолив теоретичний відділ українського фізико-технічного інституту. Під час перебування вченого в Харкові це місто стає одним зі світових центрів фізики. Лев Ландао зробив відкриття майже в усіх галузях фізики, нагороджений Нобелівською премією. Олександр Теодорович Смакула винайшов спосіб просвітлення оптики, який дотепер застосовують у всьому світі. Вам можливо також доводилося бачити, як об'єктив фотоапарата відсвічує зеленкувато блакитним кольором Віктор Григорович Баряхтар, український учений у галузі теоретичної фізики магнітних явищ, фізики твердого тіла, доктор фізико-математичних наук Академії України, заслужений діяч науки і техніки, герой України. З 1995 року засновник та перший директор Інституту магнетизму України. А з кількох авіоконструкторів, розробників космічної техніки, виростила українська земля. Ігор Іванович Сікорський, авіоконструктор, сконструював перший у світі вертоліт. Юрій Васильович Кондратюк запропонував вивезти спочатку космічний корабель на орбіту навколо місяця, а потім запустити з корабля злітно-посадковий апарат, на якому людина висадиться на місяці та повернеться на космічний корабель. Використання цієї ідеї надало йому світової слави. Його ім'ям названо один із кратерів на місяці. Микола Іванович Кибальчич Автор проекту оригінального літального апарата, що був побудований за принципом ракети, і приводився в рух за допомогою реактивного двигуна, Володимир Миколаєвич Челомей, учений у галузі механіки, конструктор ракетно-космічної техніки, супутників протон Сергій Павлович Корольов. Український радянський учений у галузі ракетобудування та космонавтики Конструктор. Під його керівництвом створено пілотовані космічні кораблі, на яких уперше в історії здійснено космічний політ людини та її вихід у міжпланетний простір. Фізика в побуті, техніці, виробництві. Як відомо, закони природи не залежать від волі чи бажань людини. Якби ми не хотіли, щоб, наприклад, швидше настала весна і було багато сонячних і теплих днів, весна настане у строгій відповідності з положенням землі відносно сонця, а погода буде такою, яку створять атмосферні умови. Однак незалежність законів природи від бажань людей не означає, що розвиток людського суспільства не залежить від законів природи. Саме знання законів природи, властивостей природних тіл, є основою для розвитку людського суспільства. Великою заслугою людини є те, що вона здатна використовувати знання про природні властивості тіл і світ, що оточує людину, заповнений рукотворними створеними людиною об'єктами. Фізика вплинула на розвиток цивілізації та хід світової історії більше, ніж будь-яка інша наука. На основі фізичних досліджень створено пристрої та машини, що полегшують життя людини, як у побуті, так і у виробничій сфері: телефон, комп'ютер, телевізор, автомобіль, установки автоматичного керування, системи зв'язку, техніка і технології. Цей перелік можна продовжувати і продовжувати. Усе, що вдалося створити людині заслуга фізики. Сучасна фізика, крім наукового, має важливе. Соціокультурне значення вона стала невід'ємною складовою культури високотехнологічного інформаційного суспільства.